Перейшовши до передньої частини, все ж таки, окрім двигуна, у нас тут встановлений передній баласт. В нашому випадку стоїть 8 пластин по 28 кг. Це є середнє рішення. Можливо бути, щоб 6 пластин по 28 кг, або ж на моделі, починаючи зі 100, тобто 100, 110, 120, відповідно 92 кінських сили, 102,5 та 110 кінських сил, може встановлюватися баласт 8 пластин по 42 кг. Також опційним є рішення встановлення передньої навісної системи, а також передньої навісної системи в комбінації з переднім валом відбору потужності електрогідравлічним. В нашому випадку клієнт замовив трактор з передньою навісною системою, тобто у нас буде зніматися ось ця передня рамка, у нас буде монтуватися передня навісна система, тобто за бажанням клієнта буде опціональність, якщо йому не потрібна передня навісна система, він може її зняти легко, встановити назад рамку з баластом, або ж, до прикладу, докупити передній баласт саме для передньої навісної системи. Проте функціонал передньої навісної системи в клієнта буде трішки інший, ніж ми зазвичай це думаємо.